Пішов би взяти собаку продати, щоб заплатити за газ. Нах, песику, йди до мене. Мені треба за газ заплатити, йди, ти нормально. Ну що, песик? Ти ж швейцарська наша овчарочка така. Так, ще одну, треба песика ще на один місяць. О, песик. А, тут закрито ще. Песик, іди до мене, йди. Іди, мені треба за газ заплатити. Да, ну а що робити? Сказали, що можна. Іди, іди сюди. Ідем, я тебе продам. Пошлі, хороший. Хороший песик, хороший. Пошлі, пошлі, пошлі. Фух, заплачу тепер за газ.